Найкращими ліками від хропіння визнали співи. Такий метод винайшла вчителька музики з Великої Британії, а науковці підтвердили – діє. Тож, що робити з близькими та рідними, які не вміють спати тихо, дивіться далі. Співи для хропунів стали останньою надією Френка О'Джея, чиї нічні рулади не давали спати рідним. 3-місячні вправи змусили його забути про цю неприємну ваду. Я почав співати і вже за 2 тижні помітив, що краще контролюю своє горло. А дружина сказала, що я перестав хропіти, я досі тренуюся, коли мию посуд. Френку пощастило. Саме його дружина Аліса розробила унікальну методику, яка виліковує хропунів співом. Для цього не потрібна майстерність оперного соліста або освіта у консерваторії. Досить простих вправ. Це метод природного лікування. Він не вимагає хірургічного втручання і підвищує настрій. Багато моїх пацієнтів потім навіть захопилися хоровими співами. І, звісно, усі сплять набагато краще. Методику Аліси підтвердили і науковці. Уся справа в тренуваннях. Спів дуже добре розробляє горло, голосові зв'язки, піднебіння, язик і загалом усі м'язи носоглотки. Щоб здолати хропіння, Аліса О'Джей пропонує 3 компакт-диски зі спеціальними вправами. А ще краще радить записатися на гурток співів. Вам гарантовані хороший настрій і міцний сон. Софія Стащук, інформаційна програма «Сабитія».